Здоров'я – наш міцний фундамент, на якому ми будуємо своє життя. Мене звати Олена Крива. В ефірі програма «Про здоров'я» та незмінна президентка Товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Вітаю, пані Наталю. Пані Наталю, на дворі новий вірус вирує. Також загострилися хронічні хвороби. Як нам вберегтися? Ну, всі знають, як берегтися від вірусів. По-перше, треба застереження мати. Я сьогодні, ви знаєте, приймала багато людей, і от бачу, які чемні люди, як вони розуміють. Можливо, це отой ковід привчив людей, одягають маски. І коли приходять і говорять з людиною, то не говорять голосно, не чхають, не кашляють. Якщо так трапляється, то людина закривається і намагається не допустити того, щоб, не дай Бог, там у неї захворювання, навіть застудне захворювання. Вона також оберігає те, щоб, не дай Бог, не забруднити якусь іншу людину. А приходять же лікуватися всі, розумієте, всі щось з якоюсь проблемою. Це одне мені дуже сподобалось у Рівному. Це просто, не знаю, як урок такий був, хоч тяжкий цього ковіда, але він все-таки привчив нас стерегтися. Інше, не треба переохолоджувати свій організм, тому що коли він переохолоджений, уже і віруси, уже і застуда, воно все об'єднується, і людині дуже важко тоді організмові боротися треба із застудою, і з вірусом. Тим більше, що нині іде якийсь новий вірус, а його там називають вірусом А, вірусом Х, не знаю. Їх багато дуже. Вони вірус, він багатоликий. Він і такий може бути, і інший може бути. І в кожної людини організм сприймає його по-своєму. І ось зараз говорять про те, що вірус цей небезпечний. Небезпечний тим, що коли наш імунітет, от всі захисні сили організму, вони стають на боротьбу з вірусом. І саме оцей імунітет є, якщо він бореться з вірусом, то він шкодить нервам. Ну і сьогодні, побачивши людей, та й взагалі я кожен день дивлюся до 100 чоловік, бачу, як люди страждають, особливо останній час. Так як ми з вами говоримо, всі хронічні хвороби загострюються. Ну, сьогодні жодної людини не було, щоб у неї не боліли ноги. Так шкода, людина приходить, жінка така ще ніби, знаєте, в соку, молода, а вона приходить, ну, обтяжена вагою. Чомусь усіх останнім часом збільшується вага і болять ноги. Від усіх, навіть діти приходять, дітина прийшла 8 років, у неї ноженята болять. Треба звертати увагу на те, щоб кров надходила до кожної клітини. І якщо ми говоримо за вірус, тут також має місце кроветворення, органи кроветворення, печінка, солозінка, кістковий мозок і, звичайно ж таки, натравлення. Якщо буде нормально працювати шлунок, то і віруси набудуть не страшні. Зараз у кожної людини часто буває, особливо у чоловіків, підвищена кислотність. І от вони приходять, у них пече печія. Смокче тут під ложечкою, тут пече печія. Дивишся, підшлункова залоза збільшена, запалена. І намагаємося дати, щоб прибрати оце загострення. Це панкреатит і гастродуоденіт. Це гастродуоденіт, 12-пала кишка запалена, а ще й буває рефлюкс, езофагіт. Закидає жовч. У стравохід закидається жовч. І тоді пече дуже печія. І якщо зараз не усунути оце наразу загострення, то потім переходить у хроніку і, не дай Бог, може відкритися навіть виразка. Язва 12-палої кишки. Виразка 12-палої кишки. І ми намагаємося давати золотник, вилікувати підшлункову залозу. Даємо гастроулькан. Гастро – це шлунок, улькус – це виразка. Не допустити. Народна медицина завжди вболівала за те, щоб попередити захворювання, щоб потім його не так, не переходило воно у хроніку, якщо воно буде гостре. Тому даємо так. У зеленій планеті всі ліки є. При будь-якому захворюванні. Це ми лікуємо травну систему.
всі залози травні. Але, як я вже сказала, приходять, болять ноги. Зараз, звичайно, ліків, як кажуть, не докупишся, ліки дорогі. Попасти до лікаря також складно. Діагностика також чогось варта. І у людей немає таких коштів, щоб підняти себе, щоб оздоровити себе. Тому природа нам приходить на допомогу. І для того, щоб не боліли ноги, не боліли суглоби, треба, щоб туди надходила кров. Треба, щоб судини працювали нормально. Отже, є у нас вихід. В Україні дуже багато росте верб. Це верба розлога, біла верба. Це верба отака плакуча. Це кущі верболозу. Це червона лоза. Це біла лоза. Це всі види верб. Вони мають майже один і той же хімічний склад. Тут багато саліцилата. І оце все те, що є у вербі, воно це і аспірин, і анальгін. А окрім того, верба діє добре на судини. Вона лікує варикозне розширення вен. У людей, хворих на цукровий діабет, найбільше страждають вени. Там вони збільшуються, циркуляція крові порушується і утворюються тромби. Нам вже треба боятися також тромбоемболії. Також, щоб не згущувалась кров, щоб стінки судин, вен були нормальні, ми радимо вербу. І ось і зараз, бачите, які тоненькі гілочки. Можна взяти бруньки верби, можна найкраще це брати кору. Найбільше цілющих властивостей, цілющих речовин знаходиться в корі верби. Тому сьогодні вже пора звернути увагу на вербу. Якщо ми не можемо ще взяти, сокорух нам допомагає взяти кору. Сокорух. Якщо ще кора не береться, то можна взяти оці тоненькі гілочки останнього року, подрібнити їх. Вони дуже тоненькі, тут навіть кору не треба знімати. І бруньки верби. Ми звикли брати бруньки берези, але бруньки верби і тоненькі гілочки, їх треба взяти, порубати. Багато брати не треба. Не треба ображати дерево, не треба його нищити. Треба їх взяти, ці гілочки, порубати. Одна столова ложка на склянку окропу поклали і заварили. Нехай покипить, тому що це гілочки, 2-3 хвилини, не більше. Потім настоюється за 45 хвилин, за 30 хвилин навіть воно прочахне. І в теплому вигляді вже треба приймати. Можна по 2 столових ложки. У кого дуже загострення страшне і болять суглоби, і корчить ноги, кажуть, корчі лапають судороги, тому що вени такі, то там можна пити частіше, по 2 столових ложки через кожних 2 години. І вже бачиш, за день-два, за 3 дні проходить таке запалення, перестають боліти суглоби. Туди постачається нормальна кількість крові, тому що верба відродила наші вени, вона дає нашим артеріям працювати нормально і найголовніше дає працювати отим маленьким тоненьким капілярам. А ті капіляри до кожної клітини доносять кров. І суглоби запалені, живлення немає. І ось капіляри інтенсивно починають туди наснажувати поживні речовини і кисень. Людина без кисню, знаєте, не може прожити кілька хвилин. А наші всі органи, клітини, і суглоби, і кістки, і органи, і системи, всі потребують кисню. І тут верба якраз і допоможе налагодити всю судинну систему, що найперше допоможе серцю. А як довго треба пити такий напій? Ну, завжди ми радимо. Звичайно, курс лікування – це найменше 3 місяці. Тим більше тих захворювань, які загострюються, хронічних захворювань. Іноді буває 1,5 місяці, 2 місяці лікуємо, але дуже обережно. Даємо таку щадячу таку дозу. Коли ми заварили вербу, то можна по столовій ложці 4 рази на день. Якщо загострення, частіше, через кожних 2 години. Буває так, що радимо там
І шлунок хворий, а вербаж допомагає шлунку працювати. Вона відновлює печінку. Ну, я вам скажу, це настільки універсальні ліки, які ніколи не боїшся порадити людині. Тому що верба ніколи не зробить загострення, верба ніколи не ускладнить нічого. Якщо, звичайно, дотримуватись дози, верба допоможе. Вона лікує всі органи, всі системи, лікує судини. Головний біль – напився чаю з верби. Головний біль – компрес вербовий поклав. Ми, коли вже листя є, то завжди листя кладемо до верби. Але зараз доцільно зібрати вербу і робити собі такі ліки. Можна зробити і настоянки, щоб не заварювати кожен день. Але краще, звичайно, взяти свіжу вербу і столову ложку, ще раз повторюю, столову ложку заварити, покласти в склянку, залити окропом, поставити на слабкий вогонь або на водяну баню на 3-5 хвилин. Більше не треба. І тоді вживати, настояти, і тоді вживати по 2 столових ложки 4 рази на день. А якщо загострення, то можна навіть по столовій ложці через годину, через кожних 2 години поприймати. І вже людина відчуває, що ноги наснажуються кров'ю, що вже перестали боліти суглоби, що вже не пече в попереку і не тягне ногу. Тому що верба допомагає також усунути запальні процеси у судинах і в нервових волокнах. І тут приходять люди, кажуть, так болить у поперек, уже одна нога болить аж до самого низу, ходити не можу, ступати не можу на ногу. Можна з верби робити розтирання, настояти вербу, також взяти на півлітра горілки 2 столових ложки порубаної, такої подрібненої верби. 2 столових ложки можна взяти бузку. Бузкові бруньки зараз також треба буде збирати, ще поки бузок не розпустив листя там, то там у цих у бруньках бузкових дуже багато є знеболюючої речовини. Ну і потім можна додати ще лаврового листу в столову ложку на півлітра горілки і зробити таким чином розтирання таке, і понатирати свої хворі суглоби поперек, якщо болить. Каже, болить у крижах, пече так, що не можу ні зігнутися, ні розігнутися. То зараз доцільно взяти вербу. Верби в нас вистачає. Ми її не знищимо в Україні, але ж треба дуже дбайливо віднести до дерева. Не нищити його, не обрубувати його повністю, дати йому життя. Тому що воно нам знадобиться ще не наступний рік. І не тільки весною, а ще, можливо, і восени. Ми будемо прибігати влітку до листя вербового, робити компреси. Потім, коли хворі нирки, ну, найчастіше, звичайно, болять суглоби, коли порушений сольовий обмін в організмі. Коли хворі нирки, коли вони опущені. Я думаю, що ми з вами ще поспілкуємось так. І розкажемо нашим глядачам, хто вболіває за своє здоров'я, хто шанує природу, хто хоче бути допомогти собі, та я думаю, що ми ще про це згадаємо. А сьогодні саме наполягаю на тому, щоб ми користувалися дарами природи, тим Божим даром, який Бог нам постачає до кожної пори року. Пані Наталю, ви також згадали діагноз рефлюкс. Як харчуватися при такому діагнозі і як його можна вилікувати? Якщо не вилікуємо ми підшлункову залозу і не усунемо запальні процеси, у нас в зеленій планеті є золотник, який лікує підшлункову залозу, гастроулькан – це те, що усуває запальні процеси і не допустить до виразки, і езофагін, який допомагає нормально працювати печінці в такому стані і не допустить до закиду жовчі. Зараз сказати, які взяти трави, ну куди я пошлю людину у таку пору року і яку траву, хоча є дуже багато рослин. Зараз, якщо починається печія, то ми радимо, звичайно ж, взяти картоплю свіжу, натерти її, помити, натерти її і вичавити сік і по 2 столових ложки вживати кілька разів на день, припинити печію, щоб вона не роз'їдала там і не було цього рефлюкса, езофагіта. Це картопля. Це коли підвищена кислотність. А коли понижена кислотність, ми завжди пам'ятаємо, що у нас є капуста, яка допомагає підняти шлунок, працювати йому.
і не допустити до печії. Тому що ви правильно поставили запитання. Іноді ми говоримо про печію і про запалення в шлунку, тоді, коли у нас є підвищена кислотність, гіпераситний гастрит. Але часто і густо, особливо у дітей зараз, та й в дорослих людей, це понижена кислотність, опущений, обтяжений неперетравленою їжею, яка бродить, гниє в шлунку, шлунок. І там також людина поїла, з'їла борщу свіжого, нахилилася, в неї пече печія так, що запікає просто. І кажуть, що понижена кислотність, а печія пече. От тоді якраз і допоможе сік капусти білокачанної. Вона підтягує шлунок, підвищує його секреторну діяльність і усуває печію. А як пити цей сік саме? Як його вживати? Ну, вживати можна салати робити, звичайно, але якщо це і у дитини таке ж, у дітей зараз такі шлунки нездалі, опущені, і не перетравлюється їжа, то дитині можна взяти, подрібнити капусту, перемолоти на м'ясорубці там і вичавити сік, і дати чайну ложечку соку, от, або ж столову ложку соку, якщо вже більш така доросліша дитина, то можна столову ложку дати соку капусти, якщо шлунок понижений. Діти такі бліді, ви знаєте, шлунки не працюють, дитина їсти не хоче. А ще паразити. Я не знаю, паразитарні ураження – це настільки проблема велика, що в неї хочеться кричати, криком кричати про те, що ну, люди добрі, ну давайте ж будемо уважні. У кожній сім'ї є котик або собачка. Ну це дуже добре, коли дитина, знаєте, любить наших менших братів, як ми говоримо, любить тварин, любить природу, але ж треба пощадити і дитину. А як? Не скажеш, що ти котика того не гладь ручкою, що котик до тебе приходить у твоїй тарілочці лизну, там молочка чи чого. Також не скажеш, не бери котика на руки. Значить, що треба зробити? Треба почистити, щоб котячий, отого кошенятки маленького, щоб організм був чистий також. У нас є гельмін. Універсальний гельмін від всіх видів паразитів, і від круглих, і від цих стрічкових, оцих стяжкових паразитів, навіть від солітера, від тих гостриків, які домучують дітей. Я думаю, це окрема тема. Ми поговоримо і скажемо, що треба зараз давати в домашніх умовах є. Ну, в зеленій планеті, я вам скажу, ми працюємо, діагностика безкоштовна, консультації безкоштовні, ну, а ліки, звичайно. Ми працювали продовж літа всього, трави збирали, так що всі фітокомпозиції є. І немає хвороби, яку б не можна було не вилікувати. Всі хвороби виліковні. І в природі є стільки трав, і кожна рослина щось лікує. Жодної рослини нема, щоб вона не вилікувала те чи інше захворювання. Ось про вербу я ще сказала так мало. Болить голова – верба. Так? Так. Кашляє дитина, ангіна, верба, коли болить горлечко, коли поліпи, також верба. Ну, ви знаєте, ну, при всіх захворюваннях я б радила зібрати ось кору верби, коли піде сокорух, зібрати, нехай вона буде. Вона 2-3 роки може бути, ну, не, термін придатності 2-3 роки. Нехай вона буде в себе в домашній аптеці. І взяли тоді столову ложку, заварили. І пролікували всі суглоби, ревматизм, артрити, артрози, бурсіти, ну все, ну абсолютно все. Це універсал, який рано навесні дає нам можливість звернутися до природи і допомогти самим собі. Тобто ми настоянку верби вживаємо всередину, а робимо спиртний настій і натираємо ноги, якщо болять, так. Руки, якщо болять, так? Але можна робити також спиртову настоянку. Настоянку. Це на воді ми робимо настої. Так. А якщо на горілці, то це настоянка. То ми взяли 2,5 ложки кори верби, подрібнили її і залили півлітрою горілки. Це буде, ну, або ми беремо 50 грамів кори верби, заливаємо півлітрою горілки. Я завжди раджу частіше самогонкою заливати, тому що там сивушні олії, вони якось м'якше організм їх сприймає. Ну, можна їх пити буде по 5 краплин, по 5-7 краплин всередину. Навіть таку настоянку можна пити. Якщо є запальні процеси десь у суглобах, у судинах, у м'язах, ось тоді можна пити
зробити таку настоянку. Також 2-3 тижні. Потім зробити перерву. І цією ж настоянкою також можна її використовувати як розтирання. Якщо настоянку ми робимо, то треба зробити окремо. А так, настоянка верби на корі і на бруньках. І вона допомагає усувати запальні процеси в усіх органах, системах, в кістках, у судинах, налагоджувати кровообіг. Одним словом, це те, що я не боюся сказати людині, тому що знаю, вона знайде вербу. Вона не помилиться, вона не піде до осики, вона не піде там до тополі, вона піде до верби. І візьме ліки, візьме сировину і приготує із них ліки, з тієї сировини. Дякую, пані Наталю. Дуже цікаво було дізнатися і пізнавально про цілющі властивості верби. Ну що ж, піклуйтеся про себе та про своїх близьких. І до нової зустрічі!